Від нашої знімальної групи працівники Хуського відділення ПАТ «Закарпатгаз» тікали у прямому сенсі цього слова. Щоправда, не всі. Керівництво бригади сховалося. І це при тому, що було попереджено про зйомку. Рядові працівники виконували свою роботу, однак на камеру говорити відмовлялися. Ми, у свою чергу, сподівалися дізнатися від них, як працівники газового проводять планово-технічне обслуговування. І чи виникають у ході робіт проблеми. Однак не вдалося. Тому спілкувалися виключно з місцевими. Позавчора виключили були, щось говорили, що провірка є труб, і казали, що сьогодні включать, вечором. Не виключали вас газ, чи вас немає? У мене не є газу, та не знаю. Не знаєте, так? Ні, у мене не є газу. Я дровами палю лише. У нас теж виключили. Ну, вже сьогодні, по-моєму, включать. А не знаєте, які роботи проводять? Ні, не знаю. Знаю так, що сказали, що щось будуть проводити. Три дні не буде газу, аби люди попереджали, яким шляхом, я і не знаю, ну так сьогодні третій день. Попереджувати повинні, або знати людина, що сьогодні то так, зайшли то бандити, то злодії, всякі то хати обкрадають, приходять, не знаю, що вони не представляються. От у мене тут газ взяли забор там перед цим щось, а перекривали, не знаю, що. Взяли забор тут, бабка була вдома, тут і ззаду, удорвали, лишили, пішли, то не серйозно. Про те, що у Нанкові постачання блакитного палива 559 споживачам припинять на три дні, зокрема у денну пору доби газовики попереджали. Також закликали й до співпраці нанківчан. Тож з 9 ранку 25 квітня до 17.00 27 квітня тамтешні були без газу. Проведення фахівцями планово-технічного обслуговування, внутрішньобудинкового обладнання та випробування газопроводів середнього і низького тисків на герметичність, на думку селян, доцільне і необхідне. Так воно добре, що вони проводять і себе, і все, і для населення, і для безпечності, і для усього добре. Щоб не йшло і витічка газу, щоб не йшла на воздух, а якби йшло у дома людські. Або що, і все, що вони ціни зависили так, що не можна заплатити. Що я з 1200 заплатила, а прийшло мені 1300 платити, утки було взяти. Захмарні газові тарифи не перестають шокувати людей. Кажуть, субсидія в певній мірі допомагає, однак наразі вже ситуації не вирішує. Високі тарифи. І не знати, як розраховуватися. Слухав теж вчора по телевидінню, по телебаченню, що іще будуть переглядати. Дорого, дуже дорого. Тарифи високі. Кажуть, що у Європі такі, або не кажуть, як у Європі, які ціни. Далі всі знаємо, що до 20 мільярдів кубів Україна добуває якраз, що скільки населення приблизно. Так що ми за транспортировку платимо тепер з Росії в Європу, а з Європи до нас, і люди повинні за то платити. Є на Україні газ, ну то, звісно, то неможливо, то ніколи не буде. А ціни високі, люди не справляються. Якщо взяти зарплату і пенсію, люди крутять, виживають, лікарство, це практично... Виживають люди. Газопостачання у Нанкові відновили, планові роботи, ймовірно, провели.